Доброго вечора. У нас вже начало п'ятого вечора. Пішли в шопінг-центр. Отам внук. Морожено. Морожено не на якось спеціально якось плюс поїдає. Дякую. Внуко, готуємо до школи, скупляємося. Дочка Елла, Джейкоб, жінка, бабушка, Таня, Сланенька. Все, купили внуку старшому Джейкобу кросівки. І так, маєчка така осінні. Так що деда постригся, бо жарко. Август, місяць, скоро осінь. А жара... Ой-ой-ой. Так. Ой, що сильно близько я ставлю до себе. Людини так нормально. Бо всі йдуть школьникам готувати до школи обув. Так, прийшли ці ігри-коники. Зараз підемо, подивимося на остров, мабуть. Так, отакі діла. Всім привіт, друзі, товариші і всі остальні люди. Такі діла. Так, уже Нордструм. Будемо заходити. Буваємо. Бо будемо вибирати. У дочки день рождення. Вона буде теж поздравити. Та й отак. Всім хорошого дня. Буваємо, друзі. Всього найкращого, всього хорошого. Пока.